сьогодні обкатуємо маршрут номер 1 на новому багатосекційному трамваї. Наразі в Одесі два таких вагони, які придбані за кредитною програмою з Європейським інвестиційним банком. Один з них працює на 17 маршруті. До кінця липня плануємо отримати ще 6 таких трамваїв. Це місткі комфортабельні вагони, пристосовані для перевезення людей з інвалідністю та мам з візочками. Наші водії пройшли тренінги щодо поводження з особами, які потребують допомоги при посадці. Сьогодні також з нами на обкатці наші друзі, які допомагають розвивати безбар'єрне середовище в Одесі. Як можна побачити, для зручності здійснення посадки вздовж цього маршруту оновлено зупинкові комплекси. Через обмеженість енергоресурсів ми поки що не можемо використовувати багатосекційні вагони на маршруті постійно. Для комфорту пасажирів будемо запускати їх у пікові години. В інші години будуть працювати односекційні вагони. Працюємо далі. Ви знаєте, різні люди від різного отримують задоволення. Так, усі ті рухи, які касаються зміни для безбар'єрним середовищі для осіб з інвалідністю, для мене мене дуже це радує. І такі враження, почуття. Дуже естетично красивий сам трамвай, доступність, піктограми, кнопки доступності, сама рампа має місце, кондиціонер для осіб з проблемами слуху, екрани, місця обладнані для того, щоб люди на візках стояли з причепленими ремнями безпеки. Дуже важливо.